Тільки на Закарпатті вже зафіксовано 62 порушення виборчого процесу. За 16-ма відкриті адміністративні провадження, які також скеровано до суду. Дослідники не сумніваються, що їх кількість дедалі збільшуватиметься. Не виключають і зовнішній вплив на вибори. Безумовно, це традиційні форми, це кібератаки, це маніпуляції в соціальних мережах, а також різні спецоперації інформаційні. Чи готові ми протистояти? Питання насправді риторичне. Є у нас і позитивні кейси, у нас досить гарно працюють ЗМІ в напрямках «Stop Fake». Проблемним питанням залишається підкуп голосів, за що відповідальність так і не врегульована на законодавчому рівні. За словами Ніни Ломпарт, громадянська мережа «Опора» вже звернулася до ЦВК дати йому офіційне тлумачення. Проте і між кандидатами спостерігається агресивна конкуренція, в тому числі нав'язування лідерів виборчих перегонів. І тенденція, що люди голосують не за кандидата, а проти когось, і от це і є наслідком такої агресивної конкуренції. Для проведення чесних виборів пропонується проводити серед населення роз'яснювальну роботу. Проте найголовніше – виборцю перед голосуванням варто прочитати програму кандидата і тоді приймати рішення. Адже під час акції «Полюби свого депутата» більшість громадян показали, що їх більше турбують проблеми на місцях, а не загальні в Україні. Багато людей, з якими ми спілкувалися, дуже чомусь зневірені в тому, що взагалі треба йти на вибори. Ну, можливо, це наша ментальність, наше бачення того, що я нічого не зможу зробити. Я сподіваюся, що у декого змінилася думка, і все ж таки люди вирішать і будуть йти на вибори, розуміючи про те, що кожен голос потрібний. Під час виборів 2015 року тільки 2% з цього числа порушень дійшли свого логічного завершення. Тому кожному, хто став свідком підкупу голосів чи інших виборчих порушень, радять проводити фото-відеофіксацію та обов'язково звертатись до поліції. Тим паче, що, за словами аналітиків, є високі ризики, що у вибори 2019 не виключено втручання Росії та не виключений зрив виборчого процесу.